Парі матч. Грають вони. Перемагаєш ти. Шановні друзі, вітаємо вас у Херсоні, де за мить розпочнеться матч регулярного чемпіонату Української хокейної ліги «Парі-матч». Сьогодні господарі майданчику Херсонський Дніпро приймає білоцерківський «Білий Барс». Дев'ятнадцять матчів команди провели у регулярному чемпіонаті. І в нас тут перша шайба влітає у ворота «Білого Барсу». Дніпро відкриває рахунок. Дивимось ще раз повтор. Гасніков знаходить партнера. Ну, не дуже видно, хто тут відзначився. Ну і так, 21 номер. Антон Крисанов відкриває рахунок у нашому матчі. 1-0. Зокрема, це капітан Дніпра Сергій Афанасьєв. Рабовецький шайбу підхопив, але враження, що втратив її, але ні. Ну, що цікаво, перед цим матчем коефіцієнт від букмекерів на перемогу «Білого Барса» був 14. Нішевський, передача на п'ятак, і тут не зміг за шайбу цю зачепитися гравець «Білого Барсу», ну і в атака відповідь від Дніпра, і 2-0 рахунок стає. Матусевич нам показує таке враження, що він відзначився, так. Панасенко знайшов передачею Дениса Матусевича, ну і той дещо схожа ситуація, як була з першим взяттям воріт. Переправити шайбу у ворота, ну і там ще один партнер був за воротами, він йому також надали. Шайбу переправити. Каракулько. Каракулько віддає на партнера. І є 3-0. Є взяття воріт. Дніпро і третю шайбу закидує. 3-0 рахунок стає. Дивимо ще раз. Панасенко швидко зреагував на те, що залишив кут Кирило Кучер. За воротами шайбу підхопив. Ну і дуже легко завіз її буквально. Рекулько. Гребенник проти нього. Заходить Дорофєєва. Повертає на Каракулько. Той ще далі. Шуцов. Дорофєєв. Кидок. І шайба опиняється у воротах. 4-0. Дніпро реалізує більшість. Димиш Швецов віддає на Дорофєєва. Це відразу ж кидок. Ну, тут буде видно, чи була підставлена ключка кимось із партнерів. Ні, Дорофєєв відзначається. Ратушний помилився з передачею. Бородаєва, контратака від «Білого Барсу», і в меншості відзначається «Білий Барс». Відіграє одну шайбу. Свій момент, ну і сильний кидок. Ми бачимо, над паскою прилетіла шайба Олега Петрова. Не встиг зреагувати на неї голкіпер. Гребенник не зміг шайбу приборкати. В атаці Дніпро кидок, Афанасьєв це був. Поза ворота шайба проходить. Ще Дніпро в атаці, Каракулько на п'ятак, пас і 5-1. 5-1, все ж таки більшість реалізує знову Дніпро, і це Швецов. Робить рахунок 5-1 у нашому матчі, все ж таки другу більшість Дніпро реалізує. Швецов 10-ту свою шайбу в сезоні закидає. Виборює Даниленко шайбу при вкиданні і відразу ж кидок пішов. У ближній кут Олег Петров був до нього готовий.
Контратака від Дніпра, Целогородцев, проходить він суперника, і кидок, і все ж таки 6-1, це є у нас рахунок. Целогородцев все сам зробив. Дивимося ще раз, сам пішов на двох суперників, Целогородцев, ну і проштовхнув шайбу повз крила Кучера, під щитками пройшла вона, ну і влетіла у ворота. 6-1, 6-1, Дніпро ще збільшує свою перевагу у цьому матчі. Ратушний, кидок вище воріт, Ратушний. Вже обіграний Кирило Кучер і влітає. Все ж таки влітає сьома шайба у ворота білого Барсу. У нас тут бачимо, загубився Кирило Кучер. Не бачив він шайбу, йде вона. За воротами її шукав, ну і вже пізно було. Коли він її все ж таки знайшов, вже витягав шайбу з сітки воріт. Не пускає його, але залишається з шайбою білий Барс і пас на п'ятак, нікого там немає з партнерів. Пішов Дорофєєв сам, Дорофєєв залишає пас на Крисанова, Дорофєєв! Дорофєєв і Крисанов організували восьму шайбу у ворота білого Барсу, ну вже розгром. Дорофєєва нам показують, ну там з Крисановим вони обігралися декілька разів, подивимось, хто з них все ж таки відзначився. Ну і Дорофєєв. Дорофєєв свою шайбу організовує. Все ж таки на Каракулько записують шайбу. Він третім там був. Дорофєєв і Крисанов в асистентах у Каракулько. 8-1 рахунок. І 9-1, дуже швидко Дніпро іще одну шайбу закидує, і розчарований Кирило Кучер. 9-1. Так, Чернишенко майже з синьої лінії, потужний кидок. Не бачив момент кидка. Парі матч. Вривайся в зарубу.